По всій Україні зараз проходить така обов'язкова акція, як урок з поліцейським. В нашому місті ми розпочали працювати прямо вже з першокласничками. Першокласна поліція буде супроводжувати їх протягом їх навчання з метою, ну, по-перше, дотримання правил дорожнього руху. Ми хочемо, щоб наші дітки зростали живими і здоровими. Ми навчаємо їх, як себе поводити, коли вони загубилися, заблукали. Як спілкуватися з незнайомцями? І, звісно, з більш старшими дітками будемо обов'язково говорити про дотримання закону, про дотримання правил, які вимагають від нас кодекс про адміністративні правопорушення. Тобто хочемо, щоб в нашому суспільстві зростали законослухняні підлітки і діти, довіряли поліції обов'язково. Я взагалі дуже вражена, тому що дітки сьогодні прийшли перший раз, в них свято, ще й такий сильний дощ, а вони були повністю уважні і з задоволенням прослухали наше заняття, приймали участь у грі і вивчали нові для себе правила поведінки. На жаль, трапляються дорожньо-транспортні пригоди і за участю дітей. Сьогодні ми починаємо 1 вересня з уроку саме з цієї теми, бо діти пішли вже у школу. Необхідно бути уважним на дорозі як водіям, так і безпосередньо дітям, як учасникам дорожнього руху. Тому ми сподіваємося, що сьогоднішній урок буде добрим стартом, приємним стартом для подальшого розвитку цих малих першокласників.